Слава Господу! Я зараз буду перед нашим зібранням зачитаю два коротеньких вірша і скажу таку думку, яку ми всі, це є думка, це є слова і Слово Божого, але останні часи досить часто ми згадуємо це місце Писання, і воно якось так по-особливому я задумався над цим, коли у нас якісь є проблеми, чи нужди, чи переживання, то часто браття цитують це слово, який це є один віршик, який знаходиться перше послання Петра. Це буде 5 глава і 7 віршик. «Все заботи ваші возложите на Него, ібо Он печеться о вас». І ці слова, знаєте, я ще пам'ятаю з дитинства, завжди в зібранні звучали. І я так собі думаю, чи усвідомлюємо сьогодні ми, і чи цінуємо тим, що нам дано від Господа, що ми маємо, і наскільки ми з вами радіємо нашому Господі, і наскільки ми маємо привілегію над світськими людьми, що ми маємо в Господі Ісусі Христі. Коли нас, знаєте, яка з вами чи маленька, чи велика, чи будь-яка проблема, у нас є до кого йти завжди. Бо я так думаю собі, роздумую, що у людей світських, яких, на жаль, звісно, дуже велика кількість і відсоток в світі, які не знають Господа, на жаль, звісно, хотілося б, щоб чим побільше вірували, але в них немає надії, в них немає, знаєте, такої допомоги, як маємо сьогодні ми, яку ми маємо в Ісусі Христі. І ніякі гроші, ніяка сума, вона не може рішити ту проблему, яку рішає Христос і Ісус за просто так, аби, якщо ми віруємо, сподіваємося, надіємося, то получаємо. І я так думаю собі, що ці люди, вони живуть таким сірим життям, вони не мають надії, вони надіються лише на відсоток грошей якісь або там при великих хворобах на лікарів, але в них такої допомоги, як маємо ми з вами, абсолютно немає. На жаль, хай би допоміг би Господь багатьом пізнати Його і зрозуміти Його, прийти до Нього і мати також таку привілегію, бо ми маємо привілегію на землі перед світськими людьми, а тим більше у вічності, яка там, знаєте, радість буде. І при тому, що на небі будемо вічно радіти, вічно славити Господа. Пам'ятаєте, коли Ісус ходив з учнями, Його була досить велика кількість учнів, і вони Його залишили. Лишилося тільки 12. І Ісус, говорячи до них, каже, чи не хочете і ви залишити мене, як оті? А Петро говорить, каже, Господи, до кого нам іти? В Тебе глаголи вічного життя, у Тебе глаголи вічної життя. І як добре, що ми з вами маємо Бога, який в будь-якій ситуації Він допомагає, в будь-якій ситуації ми можемо звернутися, і нас немає, якщо ми дійсно віримо іскрено, нас немає таких тупікових ситуацій, де б ми не могли вирішити з Господом, знаєте, так як у цьому світі. І я так хочу сказати всім, наскільки буде радість у небі, коли ми і тут досить добре живемо. Слава Господу, що ми маємо все. І я так згадую, що із життя, знаєте, за радість, так, із роботи пам'ятаю завжди, я думаю, що кожен те відчував, коли ти особливо працюєш в зимню пору доби, і тобі дуже холодно, знаєш, і коли ти приходиш із ранку до вечора працюєш, то першу половину дня ще так собі терпимо. Ти працюєш, а другу половину дня вже хочеться додому, але тішить одна думка, то, що тебе вдома сім'я, тебе теплий дім, тебе діти чекають, і цією думкою дотягуєш до повного робочого дня. А наскільки буде чудово в небі. Тому хай благословить всіх нас Господь, що ми нам не так є тяжко, як тим людям, які Господа не знають. Хай благословить Господь, що ми тішилися, і щоб на наших серцях і на наших лицях була та радість, що ми маємо Ісуса Христа, на якого можемо будь-які заботи положити
і бо Він піклується про нас. Тому благослови хай всіх нас, Господь, це зібрання. Давайте станемо на наші ноги, помолимося Господу. Амінь.